Північна Корея викликала своїх послів до Пхеньяна. Про це повідомляє південно-корейське агентство Йонхап з посиланням на джерело в уряді. До столиці приїхали посли з Росії і Китаю, а також представник країни в ООН. Офіційна версія – участь у планових консультаціях дипмісій. Однак, за інформацією агентства, зустріч пов'язана з підготовкою КНДР до нових ядерних випробувань і за необхідності до воєнних дій. Нагадаю, раніше КНДР вкотре повторила погрозу вдарити по району острова Гуам у Тихому океані, де дислокується військова база Сполучених Штатів.